вітання. Це перший міський проект «Нарада» 17.20 на нашому студійному годиннику. Мене звуть Роман Малик, і сьогодні ми говоримо про одне із селищ Кривого Рогу, яке знаходиться за 12 кілометрів від інфраструктури міста, але, незважаючи на це, є частиною металургійного району. Це селище досить давно має таку простонародну назву «Селище імені Ілліча». На жаль, цю простонародну назву і декомунізувати не вийшло, тому що офіційно підтверджень цієї назви ніде нема. Сьогодні поговоримо про це селище, поговоримо про проблеми, які є в ньому, і поговоримо про роботу таких людей, яких називають квартальними. У студії у нас Тетяна Володимирівна Малютіна, голова квартального комітету 21 селища імені Ілліча. Я вас вітаю. Знаю небагато. Знаю, що ваше селище, якщо офіційно йому знайти назву, то воно буде називатися Кривий Ріг 41. Називається саме так через те, що має такий номер у поштовому індексі. Знаю, що там мешкає 1500 людей на даний момент. Знаю, що воно знаходиться офіційно у металургійному районі, а де-факто знаходиться біля 9-ї домінної печі, а це майже там 15 кілометрів від станції Червона. Чого я не розповів про вас, про ваше селище? Коротко ви не можете так всього розповісти. Наше селище, як ви казали, 12 кілометрів знаходиться від інфраструктури. До нас селище у нас, не молоде і не старе. Як з 36-го року, я знаю, воно засноване. Там жили в нас люди, колгосп був у нас, мали люди, роботу мали. Це наші батьки, не батьки, а діди, прадіди. І було воно тільки три вулиці було. Потім вже ж почало строїтися, наш завод відкрили, коксохімічний завод. І дев'ята домина, там ще рядочком зелений городок, як то називалось, його знесли. І на те місце поставили дев'яту домину. І ми якби вважаємося Кривий Ріг, він далеченько від нас дали. І є, ходить до нас автобус маршрутний, і ходить до нас, їздять люди на роботу в городі, хто в якому районі живе. Чи молодий за віком ваш мешканець середньостатистичний? Я казала, з 36-го року десь як заснувалося там селище. А так молодий, бо у нас селище так відбудувалося вже в 70-х роках, 80-х роках, я рахую, що це молоде. І зараз молоді в нас багато, і дітей народжується багато. В кожному селищі, як то кажуть, в кожному районі міста є кожного своє проблема. Скажіть, будь ласка, з якого року ви мешкаєте? Чи є мешканцем з самого народження? Чи ні? Я не корінна криворожанка, як кажуть. Я народилась в Макіївці, Донецькій області, а жила на Волинській області, а вийшла заміж сюди, бо 77-му року приїхала. Ви працювали там на той момент? Працювала на пошті нашій, це в 41-му відділенні. Саме 87-го року я там працювала. Ми обговорювали тему транспорту, там депутати металургійного району так зробили добру справу. Кажуть, що у вас там тепер є такий вечірній маршрут, який вирушає після 21-ї зі станції Червона до вас. Чи користується він попитом і чи потрібен такий маршрут був для селища? До весни у нас останній автобус ходив 20 годин 10 хвилин. Це з Червоної, він вже їхав до нас на селище. Нас це не встраювало, тому що нас молодь, гуляти хочуть. А так у нас на посілку такого нічого. Факт того, що нам зробили цей маршрут, і він нас задовольняє, тому що їздять і пізно з роботи їдуть, зміни якісь там, навіть на кресі в нас працюють люди, вони їдуть з креса на роботу, з роботи, цей рейс нам потрібний. Яка інфраструктура цього селища? У нас є школа, дитячий садочок об'єднаний, комбінат такий в нас. Будується зараз. Багато там дітей навчається і ходить у дитячий садочок? 240 дітей.
Загалом? Загалом, так. Зараз роблять нам амбулаторію, тому що в нас не було навіть аптеки. Бо є медпункти на зараз, поки ще будується амбулаторія. Там в амбулаторії будуть і аптека нашим людям, і будуть приїжджати сімейні врачі, і будуть, ну, це таке. Скажіть, от за амбулаторію хочу спитати. Тобто до того моменту, як вона почала будуватися, там завжди ніякої лікарні не було? Тобто, ні. Як люди зверталися з допомогою, якщо це там у вечірній час або у вихідний, це лише там таксі і їхати в найближчу? Ну, визивали скору. Угу. От, і так більше в нас немає. Ну, як зараз нам зробили, по середах у нас приїжджає лікар. Угу. Наприклад, ми дзвонимо в амбулаторію там на третьому частку, і до нас приїжджає по середам хто записується і до того приїжджає. Якщо це термінова справа, бо дитина захворіла, раніше лікаря визвати ніяк не було можливості? Ну, так, як це роблять люди у місті, ні, що зателефонував і лікар там завтра, ні, приїде? Ні, у нас такого немає. У нас дитячий лікар взагалі зараз не приїжджає і не приїжджав. Тільки швидка. Що люди роблять, якщо такі проблеми зі здоров'ям все ж таки стикаються з ними? Стикаються, ну, от як кажу, захворів, визиваємо швидку, а ні, то їдемо на третій участок, там у нас амбулаторія номер 5, і туди всі їдемо, там і ми лікуємося. Ви не маєте жодної аптеки там на території? Ні, нема в нас аптеки, в нас просто медпункт, а медпункт надає такі першу допомогу, от сидять, нас приймають, нас фельдшера, вони можуть, наприклад, хто позвоне, приїхати, поміряти тиск. Там, ну, біля вас таке знаходиться в'язниця, якщо я не помиляюсь. Да, що, як правильно називається цей заклад? Ну, як по-російськи, КІК 80, а по Україні, ну, 80-та зона. Ми, угу. Так, і так, і ще в нас навіть от їдуть таксі, всі знають той район 80-ї зони. Скажіть, коли поряд знаходиться ось такий заклад, чи не є це проблемою для місцевого населення? А я чув, що у вас багато людей працюють саме у цьому закладі. Так, працюють, у нас жінки працюють, і, ну, молодь мало так працює, а більше жінки працюють в бухгалтерії, в штабі, якби так. Даже зараз працюють на КПП, там, де пропускають, ідуть, на свідання приїжджають. Mm-hmm. От, так що і ми не боїмося. Ми обговорювали цю студії декілька раз проблеми зі здоров'ям ваших місцевих мешканців. Я знаю, що може це не буде стосуватися вас, як голови квартального комітету, але все ж таки прокоментуйте, були випадки захворюваності інфекційної на туберкульоз у районі. Чи це є тенденцією певною, чи все ж таки це такі окремі випадки? Це окремі випадки. Я хочу сказати, у нас завжди було спокійно, у нас не було таких спалахів ніяких. Ну, грип, як скрізь. Ну, так сталося, що у нас... Звичайні магазини, супермаркети, про таке... Супермаркетів у нас немає, а звичайні продуктові магазини є. Є доставка, хліб у нас, як то кажуть, все є. Про специфіку вашої роботи. У вас 15 квартальних співробітників вашого комітету. Розкажіть, будь ласка, як влаштована робота квартального і що входить в ваші обов'язки? Головою квартального комітету я тільки півтора року як. А так я була в комітеті 20 років. І головою до мене була жінка, чудова жінка. Вона проробила 25 років в квартальному комітеті. У нас Людмила, може я не назвуся, але Людмила Миколаївна Польська, вона в нас підняла наше селище на ноги. У нас не було ні газу, ні світла, в нас не було наружно, як то кажуть. І води, ну, вона дуже хороша людина, вона це. І я пішла, якби так кажуть, за нею по стопам. Вона мене навчила. І зараз у нас в колективі, в цьому комітеті 15 людей. І вони займаються якими справами? Всіми. Ті, що у нас є. Наприклад, от я маю прийомні дні, середа-п'ятниця.
кожного тижня. Теж я приймаю людей, ті, що в нас. Ви маєте офіс якийсь, чи ви вдома приймаєте? Ні, я вдома не приймаю. В нас є той медпункт. Там нам виділили кімнату, там, де ми приймаємо людей. І це ж кожного середу і п'ятницю я приймаю людей. Люди приходять до мене за всім, за скаргах, по справку нам треба, довідку про склад сім'ї ми видаємо, характеристики пишемо. І довідки всі, які їм треба, ми даємо. Як рішаємо питання навіть стосунків між сусідами, там хтось насварився, ну, отакі цивільні, як то кажуть. Якщо нам вже не допомагають, ми дуже тісно спілкуємося з участковим нашим, і він допомагає нам теж так само. У нас такої, щоб кримінальної обстановки, у нас немає. От. Ну, а от комітети, у нас комітети роблять все, що якщо вже ми не справляємося, ми дзвонимо в металургійний район, райраду, і там нам допомагають тим, що нам треба. З 87-го року ви працюєте. Якщо от давайте ми повернемось у той час і порівняємо, все ж таки селище за ці роки розвивається чи навпаки? Звичайно, звичайно. Я ж вам кажу, у нас не було газу, у нас не було світла по дорогам, у нас не було толково, як води не було у нас. От зараз у нас все є, у нас розвилось, на школи. Тоді скажіть, будь ласка, останній час, якщо ми згадаємо, там 3-4-5 останніх років, зараз децентралізація, зараз певний ряд реформ відбувається в Україні. Чи можна сказати, що ці реформи якимось чином стосуються і вас? Чи бачите ви якісь зміни у вашому селищі? Ну, так, щоб децентралізації в нас, ну, яка в нас може бути децентралізація, як у нас все я своє. Я загалом кажу, я не тільки про вас, про район, все ж таки ви є частиною Кривого Рогу. Частиною Рогу, так. От за останні, у Кривому Розі там досить активно зараз йде асфальтування вулиць, досить активно змінюється освітлення вулиць. Чи відбуваються такі масштабні ремонти і реконструкції саме на вашому селищі, яке знаходиться там за 12 кілометрів від такої загальної інфраструктури? В тому році у нас було заплановано ArcelorMittal і міськрадою заасфальтувати дорогу від 9-ї Доминої до 80, до зони цієї. Зробили, ну як, частинами зробили. Зробили, так можна вже проїхати. Ну і нам пообіцяли, що зроблять і в наше селище центральну зремонтують, бо зробили ямочний тільки ремонт. А пообіцяли зробити, зняти оце все і заново. Ну і ми ж хочемо, щоб нам кожного року хоча б по одній вулиці асфальтували. Скільки вулиць у вас на даний момент? Заасфальтованих? Із заасфальтованих, із загальних? 19 вулиць у нас, заасфальтовані тільки дві. Дві вулиці, які були заасфальтовані ще? Так. Ні, Щербака вулиця у нас заасфальтована років три. Років три тому. Та. Всі інші вулиці ніколи в житті не мали асфальтового покриття. Не мали. Як до цього ставляться місцеві мешканці? І от у непогоду, у час такий, як зараз, там холоди, дощі, чи як виглядають ці вулиці? Я просто вам скажу, важко це зрозуміти. Ну, вони так, не асфальтовані вони в нас дороги, але нам підсипають дороги. От, наприклад, в нас є депутат, який нам допомагає. Вулиці от кожного року ми потрошки підсипаємо шлаком, навіть не переробкою цього асфальту, а шлаком, наприклад, з восхода там нам допомагають і підсипають ці дороги нам. Ну, воно пиль, знаєте, буває таке. Ну, грязі так, щоб такої у нас грязі було, у нас нема. А тепер головна тема нашої розмови. Біля вас знаходиться велике промислове підприємство, такий металургійний гігант. З іншого боку, у вас знаходиться в'язниця. Ходять деякі там думки про будівництво у Кривому Розі сміттєпереробних заводів. Це може стосуватися і вашого селища. Я хочу дізнатися про, от так просто чесно, головні проблеми, які є зараз і за які потрібно взятися в першу чергу. Ви, як голова квартального комітету, явно знаєте всі ці проблеми. І ви знаєте, що турбує людей. Що це? Турбує нас екологія. Екологія в нас, не то всього Кривого Рогу, але в нас, ми, як то кажуть, недалеко живемо. Як вітер подує, з якої сторони стоїть і колір. То чорний дим, то червоний дим, то блискучий.
Вікна в нас підвіконні всі в бльосках, як то кажуть. І це ще пішло, чого б нас турбувало. Новини такі, я навіть сама бачила по Рудані, випуск ішов про будування сміттєпереробного заводу на території 9-ї Доминої або Авангарду. Ну, або-або, чи або. І там, і там? Ні, або. Або Авангард, або 9-ї Доминої, район 9-ї Доминої. І потім я читала замітку в домашній газеті, так само, що будуть будувати, але не сказали, де, не написано, де було, де іменно будуть будувати. Ну, наші люди, мешканці посілка, нас вже затурбовані тим. І ми збираємо підписи і будемо проти того, щоб нам будувалося, бо з усіх сторін у нас і так хватає тої пилі. Про відвали хочу запитати, їх дуже багато на вашій території. Чи стосується це до головного списку ваших проблем? Стосується, бо гори, як то кажуть, наступають, ростуть не по дням, а по часам. І нам воно, ми от, я вже сама колись хотіла, якщо це може доречно, взяти той апарат, що міряється радіація, і сходить, і оце помірять, яка ми чим ми дишемо, чим наші діти дишуть. Бо багато захворювань, онкозахворювань у нас по посілку є, ну, як то не інфекційне, але багато у нас людей помирає, і іменно ми не знаємо, чим ми дихаємо. Є з другої сторони. Чи проводиться у вас якісь екологічні дослідження за вашу ініціативу або за ініціативою інших інституцій? Зараз таки ми почали. Оце звертаємося з нашими активістами до екологів. І ми хочемо підняти, як то кажуть, всі ArcelorMittal, щоб нам зробили зустріч з ними, і ми будемо рішати, як і ну, ми думаємо, що цього ми не рішимо самі. Якби не все місто взялося з нами. Бо це результат всього міста, і дихати нам усім. Єдиний пункт такої цивілізації, як то кажуть, у вас – це ваша пошта, яка знаходиться. Це не відноситься до нашого міста, тому що пошта є державною установою, всі ремонти, реконструкції, всі реформації, які відбуваються у пошті. Все це йде з гори, з Києва там, чи з області. У вас там дивна справа, тому що ви самі працювали багато років на цій пошті, і це єдиний такий пункт, куди можна звернутися. Я так розумію, що сплачують за комунальні послуги лише там, тому що жодного відділення банку у вас не існує. А пошта там дуже старенька. Старенька настільки, що опалення там навіть з дровами. Розкажіть, будь ласка, що це за пошта і чому такі проблеми, і чому бентежить вас ця ситуація? Так, ми... Оце останній час ми взялися за пошту, тому що вже наші люди, вони получають пенсію на пошті, приходять пенсії нам. Ну все, ми живемо, як то кажуть, в цивілізованому мирі. Але ж наша пошта знаходиться в жахливому становищі. Я зайшла, от сама недавно йшла, писала цей ж лист на ту пошту, і на ті пошти відправляла, там підлога провалюється. Це вже я вам кажу, що я роблю з 87-го робила на пошті. Там, може, раз був зроблений ремонт. Там жінка сидить, ну, я не знаю, в якому навіть вам сказати, році, це до революції, мабуть, такого не було, як зараз там в нас пошта. Мені не страшно говорити, тому що люди вже вийшли, як то кажуть, і далеко вона знаходиться від центру нашого. Вона далеко, тому що і люди туди не ходять. Ну от, кому треба, то вже йдуть, а старенькі вже, так, в нас немає нормальної пошти. І ми хочемо, щоб нам не закрили її, як вони нам кажуть, щоб нам краще закрити, нам легше закрити, чим її відремонтувати. Ну, бачите, зважаючи на те, що це є лише є одним пунктом, як то кажуть, цивілізації, вас нема не приватних установ, не приватних служб доставки, які існують дуже в багатьох районах нашого міста. Пошта є єдиним пунктом, куди можуть люди звернутися, сплатити за комунальні послуги, отримати газету, лист там, так, чи щось інше. Так. Дякую за те, що розповіли про проблеми, які існують у селищі, яке у простонароді називається селище Ілича, офіційно має назву Кривий Ріг 41.
Це досить віддалене селище, яке знаходиться біля 9-ї доменної печі, яке знаходиться за 12 кілометрів від станції Червона, але, незважаючи на це, є частиною Кривого Рогу. Там дуже багато проблем. Це означає, що і нам, і вам, і місцевій владі потрібно цим займатися. Тетяна Володимирівна Малютіна була у гостях програми «Нарада» на першому міському телеканалі. Я дякую, що ви були з нами. Гарного вечора і до побачення.